На першому діловому новини в студії Анна Козлова. Вітаю вас. Президент України Петро Порошенко підписав закон про затвердження указу про введення воєнного стану в Україні. Про таке на своїй сторінці у Фейсбук поінформував речник глави держави Святослав Цегулко. Раніше документ підписав голова Верховної Ради України Андрій Парубій і направив його на підпис голові держави. Згідно з ухваленим Верховною Радою законом, воєнний стан в 10 областях України запроваджується з 26 листопада, повідомили напередодні в Раді національної безпеки і оборони. Для всіх українських моряків, затриманих росіянами, суд обрав однаковий запобіжний захід – 60 днів утримання під вартою. Повноважений з прав людини Людмила Денисова повідомила, що поки не володіє даними, куди саме етапували нових бранців Кремля. Російські ж медіа інформують, принаймні, поки що усі в кримських слідчих ізоляторах. Але, вірогідно, подальше слухання справи перенесуть до Москви. Українці своєї провини не визнають, до того ж відмовляються давати свідчення. На данный момент я не могу сказать, какая будет линия защиты, потому что мой подзащитный пока отказался давать показания. Можуть не зустрітися. Дональд Трамп припустив скасування переговорів із Володимиром Путіним на полях саміту G20. Президент США зазначив, остаточно визначиться після того, як вивчить доповідь про події в Керченській протоці. І додав, російська агресія проти України неприпустима. Саміт Великої двадцятки відбудеться в Аргентині з 30 листопада по 1 грудня. Тим часом президент Петро Порошенко в інтерв'ю телеканалу CNN заявив, Київ отримає від Вашингтона військову допомогу. Мовляв, у цьому його запевнив Держсекретар США Майк Помпео. Я говорив із секретарем Помпео. Ми отримали повну підтримку, допомогу, зокрема й військову, для координації заходів із захисту суверенітету і територіальної цілісності. Заява Держдепу свідчить про абсолютно чітку позицію Вашингтона. Дороги до всіх пунктів пропуску на західному кордоні розблоковані, а самі КПП працюють у штатному режимі, інформує Міністерство внутрішніх справ. Своєю чергою Державна фіскальна служба звітує, через страйк власників машин з іноземною реєстрацією держава щодня втрачає 30 мільйонів гривень. Таку суму відомство озвучило, співставивши цифри, які суми перераховувалися до бюджету, до протестних акцій і нині. Утім, євробляхери хоч і збавили активність, не надто квапляться розмитнювати авто навіть за умов дії пільгового періоду. Упродовж 4 діб процедуру оформлення пройшли лише 15 транспортних засобів. Перевірка премій керівництва НАК «Нафтогазу» відміняється. Компанія-монополіст сьогодні не пустила до своєї бази представників Рахункової палати, аргументуючи це тим, що відомство не має для цього повноважень, оскільки компанія не є бюджетною установою та органом, що збирає податки. Натомість у «Нафтогазі» зазначили, надають усі необхідні для перевірки документи Державній аудиторській службі та Державній фіскальній службі. Через запровадження воєнного стану Україна може втратити фінансову підтримку неурядових іноземних фондів. Докладніше далі в сюжеті. Україна ризикує втратити фінансову підтримку іноземних неурядових фондів, які вкладали кошти у соціальні проекти в нашій країні. Зокрема, надавали допомогу військовим, онкохворим, лобіювали інтереси жінок у державних інституціях. А усе через запровадження воєнного стану, кажуть експерти. Ці дискусії навколо військового стану і виступи в Верховній Раді і так далі, вони показали традиційну для України проблему. У нас немає довіри до органів державної влади, і найгірше те, що і серед органів державної влади немає довіри один до одного. Зазвичай Україну підтримують американські і європейські фонди. Але дослідження соціологів показують, що наша країна стає все менш і менш привабливою для іноземців. Було видано за 7 років приблизно 70 мільйонів доларів. Це достатньо невелика сума, яка, в принципі, що означає, що хоча достатньо великі гроші витрачаються благодійними фондами штатів на іноземну на діяльність поза межами країни, Україна не є пріоритетною, скажімо так, напрямком діяльності американських благодійних фондів, якщо брати в цілому. Жертвувати кошти на неурядові організації мали б українські бізнесмени, кажуть експерти. Але вони до цього здебільшого не готові і не зацікавлені. Юлія Капітонова, Юрій Россахай, Перший діловий.
Євросоюзу, котре ініціює переговори щодо реформування світової організації торгівлі. Спецпропозиції вже представлені колегами з Канади, Індії та інших країн. На черзі експерти із США. Щоправда, там побоюються, що так ЄС зможе торгувати всупереч антидемпінговим правилам, а поки домовляються з Японією щодо відновлення ринкової рівноваги. Зокрема, владнання питання державних субсидій і примусової передачі технологій. Якщо ми не реформуємо світову організацію торгівлі, правила гри на ринку дозволять запровадити нові норми, в тому числі свої власні. Не знаю, правда, як це вплине на Китай. Європа повинна робити більше для підтримки України у конфлікті з Росією, зокрема, і запроваджуючи санкції. Таку позицію США висловила речниця Держдепу Хізер Нойерт, додавши, нинішніх заходів за окупацію Криму недостатньо, та й ті виконують неповною мірою. Нагадаю, напередодні держсекретар США Майк Помпео засудив напад росіян на українських моряків у нейтральних водах Чорного моря та закликав Порошенка і Путіна до прямих переговорів. У Грузії пройшов другий тур президентських виборів. На посаду претендували кандидат від провладної партії «Грузинська мрія» Саломе Зурабішвілі та лідер єдиного національного руху Григол Вашадзе. Обоє свого часу очолювали Міністерство закордонних справ за каденції Міхаїла Саакашвілі. У першому турі вони набрали по 38-36% відповідно. Прямим волевиявленням президента Грузії обирали востаннє. Вже в 2024-му набуде чинності конституційна реформа. За нею главу держави призначатиме комісія з 300 членів, а владні повноваження суттєво обмежать. Уряд Сполучених Штатів стоїть на варті українського суверенітету. Та ми би хотіли, щоб наші європейські союзники робили більше для захисту України від агресора. Не лише Вашингтон повинен нести цей тягар. Санкції за анексію Криму замало. Наприклад, слід переглянути питання будівництва Північного потоку-2. Двадцять дві людини загинули, ще стільки ж зазнали поранень від вибуху хімзаводу в Китаї. Рвонуло в провінції Хебей на сході країни одразу після вибуху. Будівля зайнялася, у пожежі згоріло близько півсотні автомобілів. Нині на місці події працюють поліція, рятувальники та медики. Чому почалася пожежа, невідомо. Причини і обставини з'ясовує слідство. Масштабні повені раптово накрили Австралію. Після рясних дощів підтопило Сідней. У місті зафіксували місячну норму опадів. За лічені години вулиці перетворилися на річки. Рух транспорту практично паралізований. Залізниця працює з перебоями. Поривами вітру пообривало лінії електропередач. Чимало кварталів мегаполіса нині знеструмлені. Повідомляють про щонайменше одного загиблого. Водій потрапив у ДТП. Двоє поліцейських травмувалися, рятуючи мотоцикліста, на них упало дерево. Ще дев'ятьох потерпілих шпиталізували. Сіднейський аеропорт скасував близько двох десятків рейсів. Дві з трьох злітно-посадкових смуги закрили. І на цьому все. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з першим діловим, бережіть себе і своїх близьких.